Доброго дня, шановні глядачі! І зараз я вам почитаю свій психологічний твір, який має назву «Кактуси». А також я хочу з вами познайомитись. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вас звуть. Здається, що жили вони вічність. Велика, кругла кактусиха і високий огрядний кактус. Та їм було лише 3 роки, а жити ще довго-довго. Ростуть разом у низенькому квадратному вазоні на телевізорі. За цю 3-річну вічність їхнє помешкання заповнилось маленькими і не дуже кактусенятами. Їх було так багато, що найменшенькі росли навіть на мамі і татові. Хто був старше, намагалися спустити свої корінці на землю. Деякі вже встигли завести і своїх діток. Люди дивувались, здавалось, так багато кактусів не може рости на такому клаптику землі. А ці росли. І росли так щільно, що їх колючки перепліталися. Знаєте, зазвичай, та навіть не зазвичай, а завжди рослини холодні, а кактуси ще й колючі. А ці були м'які і теплі. Мабуть, щасливі. Також на цей твір ви можете знайти відеопоезію. А ці були м'які і теплі. І в 2 словах розкажу, про що він. Він про стосунки в родині. Навіть якщо ви до світу колючі кактуси, але в родині ви одне до одного м'які і любите один одного, і ставитесь позитивно, то це і є щастя. Не треба бути, як класичний український твір, кайдашева сім'я. Ні. Головніше – це погода в домі. В ній всього погода в домі. Погадайте на моїй книжці. Вибираєте цифру від 8 до 50. Пишете її в коментарях. Я відкриваю книжку, на сторінці номер якої ви обрали. Зачитую твір і створюю вам відео-відповідь, яка буде на моєму каналі. І буде вам пророцтвом. А також я хочу з вами познайомитись. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вас звуть. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик догори і до нових зустрічей!